студії «Україна та світ» дізнатись подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Немедична проблема. У Миколаєві через аварійний стан будівлі закрили дитячу інфекційну лікарню. Куди подітись медикам? Капітальні витрати. У столиці виділили майже 1 мільйон гривень на ремонт покрівлі в будинку. Проте дах став іще гіршим. Чому так сталося? Передсвятковий настрій. Як у Європі готуються до Великодня та яких секретів українці навчають європейців? Гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецька зброя. За цю добу ворог 7 разів обстріляв позиції наших військ із забороненого озброєння. Сьогодні втрат та поранених серед українських армійців немає. Детальніше про ситуацію у зоні операції Об'єднаних сил розкаже Ігор Левонок. Це попадання з міномета, зі 120-го. Був йож бетонний, його різко не стало. Луганщина – ділянка фронту, яку активно обороняє одна з механізованих бригад нашого війська. Попри ворожі обстріли із заборонених калібрів, армійці дають зрозуміти окупантам, хто на цій землі є господар. У них подленька, тихонечка, з-під тяжка. У нас точно в кучечку, як говориться. Подождав, посмотрел, що треба, пум, тишина. Ну, извините, пока. Будемо давити далі. І це не порожні балачки. Окупанти загострюють протистояння, використовують великокаліберні міномети та артилерію. Українські солдати гасять вогонь супротивника і ювелірно працюють на упередження. Це відео однієї з операцій наших розвідників. Ось так вони знищують вантажівку бойовиків під зав'язку, наповнену боєприпасами. Наша бригада нанесла втрати противнику. Це ми підбили МТЛБ, повредили. Уничтожили один Урал с боекомплектом и с вооружением и часть личного состава, которая была возле него. И вот буквально 3 дня назад уничтожили один КАМАЗ тоже с боекомплектом. Хлопці розповідають, серед захисників України в цьому підрозділі чимало уродженців Донбасу. Дмитро родом з Красногорівки, працював на шахті та у 2016-му пішов воювати. Каже, не витримав того, як російські зайди та їхні найманці знущаються з його рідного містечка. Ні світу, ні газу, ні води не було. Готовили на вулиці. Ну, світ старались зробити. Ну, теж ж лізли ремонтувати все. І не мішали навіть їм снайпери. Тобто, як вроді як говорили найомники. Тепер Дмитро тут зі зброєю у руках. Ділянка фронту непроста. Часу на тривалі розмови немає. Ворог підняв у небо безпілотник. За терриконом одразу починається бій. Ну, це ДШК може бути. Ну, час прийшло. Утро, як звичайно, немного більш спокійно. Зараз ближче к обіду почали. Виділи, квадрокоптер підняли. Щось висмотрели. Почалась суета. Бійці заклопотані в окопах та на інших вогневих позиціях. Тут кожен знає свою справу, а разом хлопці працюють як безвідмовний механізм. Певні, ворогові тут нічого не світить. Звісно, ми повністю готові до будь-яким провокаціям, до будь-яким проривам. Ці найкороткі дистанції, хлопці тут стоять настоящі, цільні, відчайні, крепкі пацани. З Луганської області Ігор Левинок, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк. Подробиці телеканал «Інтер». За збереження переговорів у нормандському форматі виступає Берлін. Про це заявив очільник МЗС Німеччини на зустрічі міністрів країн G7 у французькому Дінарі. На думку Гайко Мааса, потрібно зберегти посередницьку функцію Франції та Німеччини у вирішенні конфлікту на Донбасі. Окрім того, міністр заявив, важливо, аби нормандські зустрічі проводилися і після виборів президента України. Андрій Гордієв подав у відставку. Голова Херсонської ОДА, який може бути причетним до вбивства активістки Катерини Гандзюк, вирішив залишити посаду за власним бажанням. Заяву Гордієва на ім'я президента України сьогодні опублікував на своїй сторінці у Фейсбук нардеп від БПП Олександр Співаковський. Нагадаю, 31 липня минулого року біля під'їзду будинку облили кислотою херсонську активістку Катерину Гандзюк. За 3 місяці вона померла у лікарні. Гордієва, як і його заступника Євгена Рощука, підозрюють у причетності до її вбивства. Співробітники дитячої інфекційної лікарні у Миколаєві побоюються, що залишаться на вулиці. Заклад через аварійний стан днями закрили. Персонал тимчасово перевели до інших лікарень. Однак робочі місця наразі знайшли не для всіх. Про проблему докладніше розкаже Марина Михайловська.
Миколаївщина залишилася без дитячої інфекційної лікарні. Через несподіване руйнування будівлю у вівторок визнали небезпечною для подальшої експлуатації. Того ж дня терміново евакуювали пацієнтів та персонал. Та от організаційні питання наразі не вирішили. Співробітники закладу у відчаї і вийшли на акцію до Миколаївської обладміністрації. Всього 143 працівника. Практично не трудоустроєні ніхто. Ось ви бачите самі, це дуже багато людей. Не трудоустроєні це медсестри, 100% не трудоустроєні санітарки. Ну а звісно, весь персонал, який обслуговуючи, в частності і я, теж ми получаємося сьогодні не трудоустроєні. Пацієнтів лікарні перевели до трьох інших медзакладів Миколаєва. Туди ж, за задумом чиновників, мав піти і персонал. На найближчий місяць створили графік чергування. А от чого чекати далі, люди не знають. Вони зараз наші працівники. І просто у них помінялося місце роботи. З аварійної будівлі їх зняли і направили туди, де знаходяться хворі. І вони повинні виконувати свої функціональні обов'язки там, куди ми їх направили. По производственній необхідності є такий наказ, що на місяць можуть людину перевести туди, де потрібна її робота. Медсестер, врачей, всіх позабирали. Здесь більша часть санітарочки. Они никому не нужны, им работу не предоставили. Просто не предоставили эту работу. Они ходят, вот приходят мои девочки, которые приходят они со смены, и говорят, мы целый день вот так вот простояли, нам сказали, вы никому не нужны, чего вы сюда ходите? В обласному управлінні охорони здоров'я запевняють, вакансій у місті достатньо. Але швидко вирішити всі нагальні проблеми не можуть. Над подальшим працевлаштуванням персоналу працюють, а до 1 травня усі співробітники оформлені на попередньому місці роботи. Та от очільники лікарень, що мали б прийняти нових працівників, говорити про це на камеру відмовилися. Всі співробітники обеспечують, тобто отримують середню місячну заробітну плату. Согласно приказу головного врача, графіка, який є підписаний, вони ходять на роботу. Тому ніяких питань по поводу якоби там какого-то увольнення там или ще чого-то. Нет. Медики побоюються, що за місяць залишаться без роботи. І вже направили лист до голови облради та губернатора з проханням віднайти для дитячої інфекційної лікарні нове приміщення та не розформовувати колектив. В адміністрації ж запевнили, що наразі шукають приміщення та розглядають можливість будівництва нового корпусу. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці телеканал «Інтер» Миколаїв. Столичні чиновники виділили сотні тисяч гривень на капремонт покрівлі у Хрущовці. Підрядники гроші витратили, ніби й роботи провели. От тільки мешканці стверджують, усе виконали неякісно і підозрюють, що кошти просто привласнили. Чи це насправді так, розбиралися наші кореспонденти. Мешканці столичної Хрущівки не один рік домагалися визнати незадовільний стан покрівлі. Писали листи в мерію, водили на огляд комісії. Зрештою, отримали 700 тисяч гривень на капремонт. Виконавці мали усунути проблеми з вентиляцією, грибком та протіканням. Натомість, після ремонту ситуація тільки погіршилась. П'ятий этажи затопило і почали просити о том, щоб созвали какую-то комісію, щоб как-то правильно этот ремонт капітально проходило, а не так, как щоб ще хуже в квартирах стало. Какой так страшно. Это всего лишь 2 месяца вот этим доскам. Это я крайне сомневаюсь, що це гідроізоляція, тому що при перших осадках сразу же просачивается. Люди запевняють, матеріали дешеві, технології порушені, а виконавці некваліфіковані. Підрядник на об'єкт майже не приходив, на дзвінки не відповідав. Робітників намагалися контролювати самостійно. Робочі не знали, що робити, які роботи мають проводити. Коли ми спрашували, ви маєте опит роботи, вони говорять, ні, ми не маємо, і нас сюди пригласили, ми не знаємо, як взагалі робити кришу, ми перший раз робимо. Люди вважають, гроші на ремонт просто вкрали. Та про людське око за кілька місяців виконали аби як найдешевші роботи. Исходя из общения с рабочими, я знаю, что им не доплатили треть денег. Потрачено до 100 тысяч гривен материала. Материал, который указан в дефектном акте и не завезен, предположительно тянет на 1400. С учетом того, что работа не доделана, на крышу потрачено из 700 тысяч гривен, без малого, около 200 тысяч.
Комісія, яка оцінювала якість ремонту, виявила з десяток недоліків. А от хто є розпорядником коштів, наймає підрядників та приймає роботи, дізнаємося вже у Київській державній адміністрації. Контроль за своєчасним та якісним виконанням робіт здійснювався фахівцями технічного нагляду комунального підприємства «Київжитлоспецексплуатація». Проте керівництво останнього від коментарів відмовилося. Однак заговорив підрядник, той самий, який цурався спілкуватися з мешканцями. Керівник підприємства стверджує, витратили понад 600 тисяч гривень. Компанія нанімає строїтельну компанію другу, платить їм гроші. И, естественно, мы сопровождаем, чтобы технологически все было сделано и правильно. Компания однозначно заинтересована. Почему? Потому что в том, чтобы, во-первых, выполнить работы. А во-вторых, если мы, например, не отреагируем, вы поймите, это, во-первых, репутация компании, во-вторых, это же незаконно. Почему? Потому что, если есть акт, есть подписи. Запрошуємо незалежного експерта. Володимир не один десяток років займається ремонтом покрівель. Это очень дешевенькая, скажем, львовская, там, по-моему, это спарилась доска. Не переложена была, влажная была. А от щодо грошей фахівець обережніше в висловлюваннях. Каже, потрібно прискіпливо рахувати. В будь-якому разі ремонт капітальним не вважає. Треба подивитися, скільки якого матеріалу і відповідає ли він тим сумам, які були заложені в смету. Текущий ремонт. Мешканці будинку продовжують скаржитися чиновникам. Сподіваються, що чергова комісія примусить виконавців зробити якісний ремонт. Ольга Теребинська, Катерина Персиська, Сергій Місоєдов. Подробиці телеканал Інтер. Національна комісія з регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг продовжує кампанію з масових штрафів операторів газорозподільних мереж. Представники облгазів, в свою чергу, переконують, діяли в межах закону, а штрафи вважають політично вмотивованими. Тож, на чиїй стороні правда? Всі подробиці в матеріалі. Накласти штраф у розмірі 850 тисяч гривень. І подібних рішень вже більше 10. В НКРЕКП продовжують масово штрафувати операторів газорозподільних мереж. Однак представники облгазів з таким рішенням не згодні. Я наголошую, що підприємство діяло виключно в межах чинного законодавства, а саме закону про ринок природного газу, кодексу ГРМ, типового договору на розподіл природного газу. Національна комісія з регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг звинувачує операторів газорозподільних мереж у використанні спеціальних коефіцієнтів приведення газу до стандартних умов. Однак представники операторів переконують, використовувати коефіцієнти необхідно, адже за законом усі операції відбуваються з так званим товарним газом, тобто його температурою в 20 градусів Цельсія. Але нормативні і реальні температури, а значить і обсяги газу, різні. До того ж, кількість споживачів з лічильниками збільшилася. За останні 5 років їх кількість у побутових споживачів зросла в 1,5 рази. А це за законами фізики напряму впливає на загальний об'єм приведення природного газу до стандартних умов. Якщо комісія допускає, що приведення до стандартних умов передбачене в тарифах, чому комісія не переглянула цей обсяг? Чи комісія має повноваження відмінити закони фізики? Втім, в НКРЕКП мають повноваження виписувати штрафи, незважаючи на аргументи представників облгазів. За їх словами, в акті перевірок не зазначено, що ж саме порушили оператори газорозподільних мереж. В акті перевірки не вказано ні одного нарушення кодексу. Підприємство не погоджується з даним рішенням НКРЕКП і вважає його політично мотивованим. Акт ми одержали минулої п'ятниці, і той факт, що комісія не стала дотримуватися наданих підприємству термінів надання пояснень, також визначає, що дії комісії і рішення комісії було заздалегідь заплановане та визначене. Однак в комісії аргументи з приводу політичної мотивації перевірок слухати чомусь відмовились. Ми вважаємо такі заяви тиском, залякуванням та шантажем з боку регулятора. Давайте, будь такі ласка, дії. По суті, на сьогодні до вас такого, вам ніхто такого нічого не... Давайте, будь ласка, це було по суті, заявлено на минулої комісії. По і вибачте, суті виявлених такі, порушень такі дії неприпустимі в правовій європейській країні. Загалом НКРЕКП оштрафувала вже більше 10 облгазів, а іноді однією постановою карають відразу двох операторів. Це документ про штраф одному з підприємств. В документі йде мова про перевірку ПАТ «Миколаївгаз». Однак вже на наступній сторінці назву підприємства переплутали і вирішили перевірити ще й оператора у Львівській області. Коли вони починають прийматися зі скоростю печатного станка, абсолютно зрозуміло, що вони політично мотивовані. Ось ця спроба як можна швидше прийняти всі необхідні рішення для которые были изначально политически мотивированы. Это попытка
исключительная попытка создать негативный образ деятельности облгазов на фоне непрекращающихся нападок и, скажем так, со стороны НАК «Нафтогаз Украины». За словами эксперта, подобные напады газовый монополист действует для остаточной монополизации рынка и ликвидации облгазов. Облгазы, они являются тем предохранителем, который не позволяет НАК «Нафтогазу» выставлять вот такие драконовские штрафы, которые он выставляет, например, предприятиям коммунальной энергетики. Потому что в том случае, если начнутся прямые взаимоотношения между «Нафтогазом» и потребителями газа, вся нормативная база, все штрафы, которые прописаны в кодексах и прописаны в законе о рынке газа, они точно так же начнут распространяться и на население. Решение комиссии про штрафы майже у миллион гривень операторы планируют оскаржить у суді. Константин Рєдін, Вячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал Інтер. Рятівні мільйони. Німеччина виділяє перший транш допомоги регіонам, які економічно постраждають після відмови від вугільної енергетики. На що спрямують кошти, знає Тетяна Лугунова. 240 мільйонів євро – перший транш допомоги від держави. Протягом року ці гроші отримають землі, які найбільше постраждають унаслідок відмови від вугільної енергетики. Їх чотири – Бранденбург, Саксонія, Саксонія-Ангальт і Північний Рейн-Вестфалія. Виділення коштів проанонсував міністр фінансів Німеччини Олаф Шольц. І додав, це тільки початок. Ми розпочали структурні зміни в країні і домовилися, що відмова від вугільної енергетики буде супроводжуватися підтримкою тих регіонів, де видобували породу. Ці 240 мільйонів євро, які ми негайно виділяємо, це лише частина програми. Гроші спрямують на реалізацію нових інфраструктурних проєктів. Їх список прем'єри земель уже передали на розгляд урядові. Перевагу надаватимуть інноваційним. Ми повинні забезпечити високий економічний розвиток цих регіонів від туризму до промисловості, щоб створити робочі місця. Наразі вугільні станції виробляють 40% усієї електроенергії Німеччини. Закрити їх і перейти на зелену енергетику уряд планує до 2038 року. 240 мільйонів допомоги – це лише крапля в морі. Відмова від вугільної енергетики коштуватиме Німеччині значно дорожче. За попередніми підрахунками, тільки на субсидії землям доведеться виділити 40 мільярдів євро. А загальна сума витрат може бути більшою вдвічі. Тетяна Лугунова, Павло Лисенко, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Гілки замість гойдалок, а город замість пісочниці. На Черкащині нардеп знайшов щонайменше 12 сіл, де ніколи не було дитячих майданчиків. У тамтешньої малечі зони відпочинку не було навіть за часів СРСР. Але з цієї весни для дітлахів усе змінилося. Цей дитячий майданчик у Катеринівці з'явився трохи більше 2 тижнів тому. Для місцевих жителів його поява справжня подія, адже таких зон відпочинку тут не було ніколи. Своє дитинство пані Любов проводила у дворі, як і наступні покоління. Гойдалки та каруселі місцева малеча бачила хіба що у сусідньому райцентрі. Ні, ніде не було взагалі. Ні карусельки, нічого. Да, дома, що купили, качельки зробили дома. На обривах де, на ставках. На дубках сиділи, де. Ну не було ніде. З нагоди відкриття такого самого ігрового майданчика в Киликівці взагалі влаштували справжнє дитяче свято. Аби малечі було весело, навіть запросили аніматорів. Хто ми зараз з вами? Хто? Всі голосно разом. Хто ми? Та тутешнім дітям і без аніматорів розваг вистачає. На гойдалки та гірку шикуються у черги. Разом з дітлахами радіють і дорослі. Не відтягнемо вже їх. Вже вони всіляко привикали, то вони будуть постійно ходити після і школи, і на вихідні дні будуть приходити. Да, внучок? Будемо приходити? Да. Да. У Смілянському та Кам'янському районах щонайменше 12 таких сіл, каже нардеп Сергій Рудик. Про тутешню малечу не думали ні за часів Союзу, ні від початку незалежності. Хоча вартість подібного майданчика не така вже й висока, запевняє депутат. Ціна обладнання та встановлення коливається у межах 70 тисяч гривень. Минулого року ці гроші сільські ради змогли заощаджити з державної субвенції, а вже цього – реалізувати проекти. Кошти були виділені в минулому році завдяки нашому рішенню про те, що переносимо, що зробили кошти соцекономи перехідними. Нам не прийшлося в мерзлу землю встановлювати майданчики. Тому прийшла весна, я сказав всім сільським головам, старостам, кажу, не спішіть, не підписувати актів невиконаних робіт, невиконаних, я навіть говорю це, невиконаних. Для чого придумувати історію? От бачите, зараз є весна, нормальний абсолютно майданчик, і така сама історія по всім селам.
Таким чином, в обох районах уже встановили понад 100 дитячих майданчиків і 57 спортивних з вуличними тренажерами. Та нардеп запевняє, цьогоріч їх суттєво побільшає. Олександр Котов, Дмитро Шилов, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаська область. В Україні згадують жертв загострення збройного конфлікту в районі Нагірного Карабаху. У результаті чотириденної війни у 2016 році загинули сотні військовослужбовців та мирних жителів. Детальніше у матеріалі Даніла Снісара. Загострення збройного конфлікту у районі Нагірного Карабаху відбулося у ніч проти 2 квітня 2016-го. О 2-й годині застосуванням танків, артилерії, систем залпового вогню та військово-повітряних сил Азербайджан розпочав наступальні дії уздовж всієї лінії зіткнення. Пам'ять полеглих у чотириденній війні напередодні вшанували у Києві. Ми знаходимося возле нашого святого крест камня. Ми тут зібрались для того, щоб почтити пам'ять цих невинних жертв, помолитися за мир не тільки на території нашої історичної родини Армії, але й помолитися за мир на Україні. Ми тут зібрались, щоб почтити пам'ять тих солдат оборонної армії Нагорного Карабаха і громадянських лиц, которые потеряли свою жизнь 3 года назад в результате вероломного нападения вооруженных сил Азербайджана на территорию Нагорно-Карабахской республики. У ходе зіткнень своє життя тоді віддали сотні бійців, серед них і десятки полеглих місцевих жителів. По нашій оцінці, плани політичного воєнного руководства Азербайджана були провалені, тому що вони сподівалися на так званий «блицкриг». Но храбрость армянских воинов и мужество гражданского населения, в принципе, сыграли свою роль, то есть агрессоры были отброшены обратно. У результаті загострення конфлікту ціною життів військових під контроль Азербайджану перейшла стратегічна висота Лала у Джабраїльському районі. Армійцям НКР вдалося відбити село Талиш, яке було захоплене бійцями Азербайджану. Зараз більш-менш спокійно. Тобто лідери Армении и Азербайджана в последнее время общаются. И буквально на днях в Вене была их первая такая официальная встреча. В принципе, договорились о том, чтобы снизить напряженность на линии соприкосновения в Нагорном Карабахе и также на армяно-азербайджанской государственной границе. У Києві ж представники вірменської діаспори молилися також і за мир та стабілізацію ситуації на Донбасі. Наш самый главный месседж и позыв, который мы доносим людям вот такими вот мероприятиями, это чтобы, конечно, во всем мире был мир. Даниил Снисер, Даниэль Косаковский, подробиці, телеканал «Интер». Аеропорт імені Ататюрка у Стамбулі відправив останні рейси. Сьогодні міжнародне летовище закривають для комерційних та пасажирських літаків. Уночі всі пасажирські борти та обладнання почали переміщувати до нового стамбульського аеропорту. Усього переїзд триватиме 45 годин. Аеропорт Стамбул офіційно відкрили у жовтні минулого року, і він має стати найбільшим у світі летовищем. Очікують, що до 2027 року він обслуговуватиме близько 200 мільйонів пасажирів на рік. Що знайшли єгипетські археологи і скільки води за 400 років вкрав у брюссельців манекен Піс? Про це та інше в нашому огляді. Щедрий улов. Американська боргова охорона конфіскувала понад 7 тонн кокаїну. Вилучили наркотик після проведення 6 операцій біля узбережжя Мексики та Центральної Америки. Вартість кокаїну оцінили у 190 мільйонів доларів. Також вдалося затримати 10 контрабандистів, які переправляли сніжок до Сполучених Штатів. Нове поховання знайшли єгипетські археологи. Його вік більше 2000 років. У підземній гробниці виявили півсотні мумій. І не лише людей. Поруч із саркофагами вельможі на ім'я Туту і його дружини знайшли також муміфікованих котів, мишей і соколів. Дослідники кажуть, знахідка безцінна. Майже неушкодженими залишилися і розписи на стінах гробниці із зображенням поховальної процесії. Селфі-тур. Тисячі жінок в Індонезії переслідують президента Джоко Відодо, який балотується на 2-й термін, щоб сфотографуватися із ним. Індонезійці обожнюють селфі, а фото з президентом – привід для особливої гордості у соцмережах. Тож під час передвиборчих поїздок країною не дають Відодо проходу. Голосування у Індонезії відбудеться 17 квітня.
Британці з'ясували, на яких європейських курортах можна буде найдешевше відпочити влітку. На першому місці – болгарський сонячний берег. Ціни там на третьому нижчі, ніж на середземноморських пляжах Алграве у Португалії, які на другій позиції. Замикає трійку курортів для ощадливих туристів турецький Мармарис. У дослідженні враховували вартість продуктів харчування, обіду в ресторані, напоїв і засобів для засмаги. Манекен Піс або ж хлопчик Дзюркунчик краде воду у брюссельців. Місцева влада з'ясувала, 400 років фонтан щодня зливав більше тисячі літрів питної води в каналізацію. Стільки щодня використовують 5 бельгійських родин. Усе це виявили, коли поставили на фонтан лічильник. Тепер статуї обладнають закритою циркулюючою системою. Українці в Бельгії вже готуються до Великодня і почали розмальовувати писанки. Кому це цікаво і що з того вийшло, за майстер-класом спостерігала Олена Абрамович. Писанки і медитація. Саме так зазвичай анонсують такі майстер-класи у Бельгії. Організовують їх кілька разів за сезон. Тепер охочі навчитися цьому мистецтву зібралися у майстерні в бельгійському місті Гент. Ми трошечки вирішили поекспериментувати і так теж символічно використовуємо тільки три кольори. У нас є червоний, жовтий і чорний, кольори прапору Бельгії. Майстер-клас проводить Таїсія з Буковини. Раніше вона збирала ентузіастів в Україні, а відколи переїхала до Бельгії, стала організовувати уроки тут. Купила в Україні писачки, натуральний віск та фарби. Перший рік, 3 роки тому у нас так навіть було кілька іноземців на майстер-класі, і дуже гарно все вийшло. Минулого року теж досить гарно, цього року ще краще. Та цього року у нас аншлаг виходить. Навчитися розписувати писанки зголосилися 1,5 десятка українців. Хтось місцевий, хтось подолав 100 кілометрів, аби дістатися сюди. Дуже приємно, що в Мілані, так як в неї тато бельгієць, є нагода долучитися до української культури. Це для нас як свято. Ми вдягли вишиванки. Прийшли подружжями, як от Андрій та Валерія. Теж цікаво прийти, зайнятися таким народним мистецтвом. У мене також бабуся в селі, вони малювали яйці також одним кольором, там, наприклад, цибулини лушпиння, робили такі там ще якісь кольори, тобто такі стандарти. Я ніколи себе не пробував в писанкарстві, і раніше ми максимум, що обмежилися, це однотонним покриванням яйця і якимось наліпками, і не більше того. А тут такий цікавий вид творчості, і дійсно ти себе нічим не обмежуєш в візерунках. Вперше взяв писачок в руки і Антон з Донецька. Віднайшов у каталозі орнаменти батьківщини і взявся за роботу. Тут якийсь дуже радіоактивний якесь сонце і граблі, але сказали, що це насправді символ дощу і води, і насправді це в Донеччині постійно посуха. І так, я буду накликати на Донеччину дощ, щоб да, був класний врожай. Сподіваюся, що це спрацює. Я теж вирішила спробувати. Тут стільки цікавих орнаментів. Я обрала трипільську техніку. Година-дві роботи і в руках учасників майстер-класу. Замість білих яєць уже барвисті писанки. Для когось оберіг, а комусь – сувенір. Із Генту Олена Абрамович, Іван Єрмаков, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Сотні марафонців та тисячі велогонщиків. В Одесі стартувала традиційна сотка. Так називають спортивне змагання, яке у місті влаштовують ще з початку 80-х років минулого століття. Чому присвятили гонку цьогоріч, знають наші кореспонденти. Щороку на початку квітня Одеса відзначає визволення міста від гітлерівців. Річницю святкуватимуть наступного тижня, а сьогодні – багаторічна спортивна традиція – велоралі. А ще туристичний перехід 100 кілометрів поясом слави. Петро Ключник – один із найстарших учасників марафону. У понеділок йому виповниться 80. Від дитини не то життя. Як би мені хотіли, утром, раз-два пробіжали, 2-3 кілометри, поэтому тільки вперед на Вінницю за картошкою. Пояс слави – це своєрідний маршрут пам'яті навколо Одеси, місцями героїчної оборони міста. 100 кілометрів велосипедисти мають подолати за 10 годин, марафонці – за добу. Вже багато років до цих змагань долучаються і депутати, зокрема, з опозиційної платформи «За життя». Перед стартом учасники покладають квіти до пам'ятника невідомого матросу. Фашистська окупація длилась 2,5 роки, і я вважаю, що той подвиг, який завершили наші діди, прадіди, ніколи не має залишатися забитим. Таке мероприятие, спортивне мероприятие, дуже
хорошее дело. На него приезжают представители из разных городов, и оно уже стало таким действительно знаковым не только для нашего города, но и для всей Украины. Опозиціонери взяли участь і в організації змагань. Одним зі спонсорів виступив депутат облради Віталій Саутенков. До того ж він окремо забезпечив призи. Спортивний інвентар отримує найстарший учасник заходу та жінка, яка першою пройде до фінішу. В опозиційній платформі кажуть, радо підтримують такі заходи. Тут приймають участь і з Білорусі, і з Молдови. Дуже добре, що є мероприятия, які об'єднують наших сусідів, прославляють історію, прославляють наш город. Ми обязаны каждый раз воспользоваться моментом и показать всему миру, что мы помним и мы никогда не забудем эту нашу историю. Загалом у велогонці та туристичному переході беруть участь близько 2,5 тисяч людей – професійні спортсмени та любителі. І ось нарешті лунає команда «Старт». Мене вирушать до приміських трас. Там, власне, й почнеться справжня боротьба. А підсумки будуть відомі уже сьогодні ввечері та завтра зранку. Ольга Іваницька, В'ячеслав Медведєв, подробиці, телеканал Інтер, Одеса. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.